Пограбування – це неприємний і стресовий досвід. І щоб позбавити вас незручностей і несподіванки, я вирішив заздалегідь попередити, що збираюся вкрасти вашу чорну перлину. Чи багато грабіжників запрошують вас на свої пограбування? Я маю план. Справа грандіозна. Справді. І ризикована. Наскільки? Від 1 до 10? На 12. А вже ж. Сотні людей вийшли з надією побачити найбільше розшукуваного втікача у Франції. Де вона? Ти справді божевільний, Асане. Я отримав повідомлення від мами. Приходь сьогодні о 8 вечора. Візьми з собою перлину. Хтось її тримає. Якщо я не втручусь, скривдить її. Річ у тім, щоб перевірити твої межі. З'ясувати, що для тебе справді важливо. Зачекайте, я її зараз склею. У вас є якийсь суперклей? Я вправний, ніхто не помітить.